Вони можуть все. Надати першу допомогу, асистувати в операційні, ночами доглядати хворих. Недарма їх називають професійними янголами. Сьогодні Україна та весь світ відзначає Міжнародний день медсестри. У цей день їх привітали подільчани. І ось, що вони їм побажали. Здоров'я – саме головне. Щастя, радості. Большая благодарность, что существует такая профессия, как медсестра, потому что они выполняют назначение врача, да, и очень многое зависит от них. И когда очень плохо, то когда мы лежим в стационаре, да, кого зовем? Медсестру. Поэтому хочется этим людям пожелать благополучия, достатка, мирного неба над головой. Пусть у них все исполнится, то, что они желают. Здоровья им и их семьям, родным и близким. Хотел бы пожелать терпения в таком нелегком времени, еще раз терпения, здоровья, потому что от них сейчас в данный момент, в момент военного времени очень много зависит. Здоровья и мира. Хочется побажати їм в першу чергу сил, тому що їхня робота, вона нелегка, і ми повинні це усвідомлювати. І також міцного здоров'я. Хочеться, щоб вони просто більше посміхалися. Цей тяжкий час, я їм тільки бажаю витримки, здоров'я, терпіння і дякую їм за їхню роботу. Ну, вони неймовірні, наші захисники, наші медики неймовірні. Ми їм дякуємо від щирого серця. Здоров'я, миру і терпіння. Щастя, здоров'я, щоб вони не хворіли, всіх лічили. Всього найкращого. У мене донька медсестра. Вітайте. Вона працює, Натуся, доця, з святом, з Днем медсестри. Мама тебе вітає, щоб ти була здорова, щоб твої діточки були здорові, мої внуки. Вітаю, хай вам щастить, будьте здорові, всього найкращого. Здорова, щастя і мира. Тож нехай ваша робота приносить задоволення. Бажаємо вам вдячних пацієнтів, повагу колег і, звичайно ж, здоров'я, щастя та миру.